Прошу встати. Суд іде. Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Великої палати Конституційного суду України внесено питання про розгляд справи номер 1-3 скісна 2023 за конституційним поданням Верховного суду щодо конституційності окремих приписів статті 2 Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, закон номер 3668 від 8 липня 2011 року, а також частини 3 статті 85 закону про пенсійне забезпечення, закон номер 1788 від 5 листопада 91 року, у редакції закону про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, закон номер 3668 від 8 липня 2011 року. Відповідно до частини 2 статті 66 закону про Конституційний суд, пленарне засідання Великої палати є повноважним за присутності щонайменше 12 суддів. Оголошую, що на пленарному засіданні Великої палати присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк, Галина Юровська. Велика палата Конституційного суду ухвалою 20 лютого 2024 року ухвалила розглядати цю справу у формі письмового провадження. Слово надаю судовому розпорядникові для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження на це засідання. Прошу вас. Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Великої палати Конституційного суду України з'явився представник суб'єкта права на конституційне подання, перший заступник керівника апарату Верховного суду України Расім Бабанли. На пленарне засідання Великої палати Конституційного суду України не з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. Але на адресу суду 25 квітня цього року від нього надійшов лист про неможливість з поважних причин взяти участь у цьому пленарному засіданні та просить розглянути справу без його участі. Також не з'явився представник президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський, але на адресу суду 24 квітня цього року від нього надійшов лист про його відсутність на цьому пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути цю справу без його участі. Дуже вам дякую. Оголошую, що до початку розгляду справи на пленарному засіданні Великої палати судді нашого суду не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів у цій справі. Шановні колеги судді, можливо, на цей момент у когось із вас є самовідвід? Немає самовідводів у суддів щодо участі в розгляді справи немає. Чи є учасника конституційного провадження, представника суб'єкта права на конституційне подання, пане Расім Бабанли, у вас є відводи суддям? Немає. Прошу сідати. Дуже вам дякую. Отже, шановні колеги, за таких обставин кворум для проведення пленарного засідання Великої палати маємо. І я оголошую пленарне засідання Великої палати для розгляду цієї справи відкритим. Головою на засіданні Великої палати суддя Сергій Головатий. Суддя-доповідач у цій справі колега Віктор Колісник. Повідомляю, що відкриту частину пленарного засідання Великої палати фіксують за допомогою технічних засобів і ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення з аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання Великої палати буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України.
Шановні колеги судді, з огляду на неприбуття на пленарне засідання представника президента України в Конституційному суді України Сергія Дембовського та постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна, обговорюємо питання щодо можливості розгляду цієї справи за їх відсутності. Передовсім з'ясовуємо думку судді-доповідача. Шановний колего, Колісник, суддя Колісник, прошу вас. Шановні колеги, вважаю за можливе розглянути справу без участі представників президента і представника Верховної Ради. Дякую, шановні колеги. Є інші міркування? Інших міркувань немає. Тоді представник суб'єкта права на конституційне подання, пане Расім Шагінович. Високий суд, враховуючи те, що представники Верховної Ради і президента зазначили, по-перше, про наявність у них поважних причин неприбуття, по-друге, висловили клопотання про розгляд за їх відсутності, я вважаю теж за можливе розглядати відповідну справу без їх участі в цьому судовому засіданні. Дуже вам дякую, дякую. Прошу сідати. Отже, за таких обставин я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського та постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. Шановні колеги, прошу голосувати, хто за. Дуже вам дякую, проголосували одноголосно. І на тепер, з огляду на присутність в залі і учасників провадження, і, як кажуть, публіки, громадськості, я роз'яснюю права та обов'язки учасників, присутніх в залі засідань суду. Учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати письмові заяви про відвід судді, а також користуватися іншими правами, що їх визначає закон України про Конституційний суд та регламент нашого суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали та іншу інформацію, що є потрібними для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі засідань зобов'язані ставитися шанобливо до суду, виконувати розпорядження голови засідання та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання. Не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, розмов, реплік у будь-якій формі і, відповідно, не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Учасники конституційного провадження, а також присутні в залі, за неповагу до Конституційного суду, що виразилося в непідкоренні їх розпорядженню голови засідання, чи в порушенні порядку під час пленарного засідання, а також інші присутні в залі засідання особи за вчинення будь-яких дій, які свідчать про явну зневагу до Конституційного суду, несуть відповідальність, що і визначено законом. Дотримання порядку в залі засідань суду забезпечує служба судових розпорядників. Шановний Расіме Шагіновичу, чи у вас є ще клопотання або заяви, які ви бажали б заявити до початку розгляду справи? Дуже вам дякую, прошу сідати. В такому випадку я слово для викладення змісту конституційного подання та підстав для відкриття конституційного провадження в ньому в справі надаю судді-доповідачеві колезі Віктору Коліснику. Будь ласка. Дякую, шановні судді, шановні присутні. Суб'єкт права на конституційне подання, Верховний суд, звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити окремі приписи статті 2 Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи від 8 липня 2001 року номер 3668 зі змінами, частину 3 статті 85 Закону України про пенсійне забезпечення від 5 листопада 1991 року номер 1788 у редакції закону 3668, на відповідність Конституції України, зокрема, статтям 21, частині 3 статті 22, частині 1 статті 24, статтям 46, 64. Згідно із законом 3668, максимальний розмір пенсії, крім пенсійних виплат, що здійснюються з накопичувального пенсійного фонду, або щомісячного довічного грошового утримання з урахуванням надбавок, підвищень, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексації та інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім доплати
до надбавок окремим категоріям осіб, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною, призначених, перерахованих відповідно до Митного кодексу України, законів України про державну службу, про прокуратуру, про статус народного депутата України, про Національний банк України, про Кабінет міністрів України, про дипломатичну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про судову експертизу, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів, про наукову і науково-технічну діяльність, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення, про судоустрій і статус суддів, постанови Верховної Ради України від 13 жовтня 1995 року про затвердження положення про помічника-консультанта народного депутата України, не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Тимчасово до 31 грудня 2017 року максимальний розмір пенсії, крім пенсійних виплат, що здійснюються з накопичувального пенсійного фонду, або щомісячного довічного грошового утримання з врахуванням надбавок, підвищень, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексації та інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім доплати до надбавок окремим категоріям осіб, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною, призначених, перерахованих відповідно до Податкового кодексу України, Митного кодексу України, законів України про державну службу, про прокуратуру, про статус народного депутата України, про Національний банк України, про Кабінет міністрів України, про дипломатичну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про судову експертизу, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів, про наукову і науково-технічну діяльність, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення, про судоустрій і статус суддів, постанови Верховної Ради від 13 жовтня 1995 року про затвердження положення про помічника-консультанта народного депутата України не може перевищувати 10 740 гривень. Стаття 2. Відповідно до закону номер 1788, у редакції закону номер 3668, максимальний розмір пенсії з врахуванням надбавок, підвищень, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексації та інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім доплати до надбавок окремим категоріям осіб, які мають особливі заслуги перед Україною, не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Частина 3 статті 85. Автори клопотанта твердять, що законодавче обмеження максимального розміру пенсії в аспекті частини 1 статті 2 закону 3668 у частині поширення її дії на закон 1788 та частини 3 статті 85 закону 1788 у редакції закону 3668 можна вважати таким, що звужує зміст та обсяг права на соціальний захист, у тому числі права на пенсійне забезпечення, і призводить до порушення його сутності. Згідно з частиною 1 статті 147, статтею 150 Конституції України, пунктом 1 статті 7 Закону України про Конституційний суд України, питання порушення в конституційному поданні підвідомче Конституційному суду України. Згідно зі статтею 52 Закону України про Конституційний суд України, Верховний суд є належним суб'єктом права на конституційне подання. Конституційне подання за формою і змістом відповідає вимогам статей 50 і 51 Закону України про Конституційний суд України. Ухвалою першої колегії Першого сенату Конституційного суду від 31 січня 2024 року номер 21-20-1 відкрито конституційне провадження у справі. Ухвалою від 20 лютого 2024 року номер 22-У Велика Палата Конституційного суду ухвалила провести розгляд справи за конституційним поданням Верховного суду на своєму пленарному засіданні у формі письмового провадження. На розгляді Конституційного суду України перебуває справа номер 3-128 за конституційними скаргами Болотнікової, Райкун, Мельничука, Ковбасюка, Біляка, Єфіменко, Веселухи, Сербіної, Рожина –
щодо відповідності Конституції України, конституційності окремих приписів статті 2, абзацу 2 пункту 2 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи від 8 липня 2011 року номер 3668, частини 2 абзацу 6 частини 15 статті 86 Закону України про прокуратуру від 14 жовтня 2014 року номер 1697 за конституційною скаргою Парового Володимира Івановича щодо відповідності Конституції України окремих приписів статті 2 Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи від 8 липня 2011 року номер 3668, першого речення абзацу 6 частини 15 статті 86 Закону України про прокуратуру від 14 жовтня 2014 року. Предметом оскарження вказаної вище справи є окремі приписи статті 2 Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи від 8 липня 2011 року номер 3668, що також є предметом оскарження за конституційним поданням Верховного суду. Відповідно до статті 59 Закону України про Конституційний суд та параграфу 43 Регламенту Конституційного суду, з метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи та ухвалення Конституційним судом обґрунтованого рішення, було направлено 12 листів запитів з проханням висловити позицію щодо питань, порушених у конституційному поданні, а також дати відповідь на окремі уточнюючі питання. Зміст відповідей вищих закладів освіти та науковців, членів Науково-консультативної ради стосовно питань, які були поставлені у цих запитах, буде детально поінформовано суддів Конституційного суду на закритій частині пленарного засідання Великої палати Конституційного суду відповідно до положень параграфу 52 Регламенту Конституційного суду України. Дякую за увагу. Дуже вам дякую, шановний колего. Колеги судді, чи є у вас запитання до судді-доповідача? Запитань немає. З'ясовуємо наявність додаткових документів, матеріалів, та які би слід було б долучити до матеріалів справи. Шановний колега суддя-доповідач, у вас додаткових матеріалів немає. У вас немає. Шановні колеги судді, у когось є? Немає. Шановний представник суб'єкта права на конституційне подання Расіма Бодли? І у вас немає. За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині засідання Великої палати завершенням. Колеги, хто заперечує? Ні. Тоді ставлю на голосування внесену пропозицію і прошу голосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. Шановні колеги судді, шановні учасники провадження, шановні присутні, Конституційний суд переходить до закритої частини пленарного засідання для надання висновку в цій справі, і наше рішення буде за результатами провадження оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до статті 94 Закону про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Великої палати оголошую завершеною. Прошу встати, суд іде.